Вітаю всіх поціновувачів англійської мови, ви на каналі English with Dave, і ми продовжуємо вивчати англійську мову від рівня початкового Elementary до рівня професійного Advanced. Це вже нас 150-те юбілейне заняття, з чим я вас, друзі, всіх вітаю. Це неймовірно, що ви ось тільки нещодавно почали вивчати англійську мову, були на першому, може, занятті, може хтось почав дивитися десь з 30-х занять, може з 100-х, але ось що ви вже дійшли до 150-го заняття. Ми з вами продовжуємо вивчати час в англійській мові Past Perfect. На сьогоднішньому занятті роздивимося Passive Voice, Question Tag і також навіть Reported Speech in Past Perfect Tense. Давайте, друзі, не гаяти часу, а одразу з вами почнемо по порядку. Почнемо, друзі, давайте з вами з Passive Voice. Тобто ми не будемо з вами все одразу міксувати, а ось збудуємо там 5 речень Passive Voice, 5 Question Tag, 5 Reported Speech. 5 це образно. Десь більше, десь менше. Почнемо з вами з Passive Voice. На попередньому уроці ми, в принципі, навіть збудували одне речення, застосовуючи пасивний стан в Past Perfect. Його конструкція – це в нас subject, had been plus verb past participle. В принципі, в нас в Passive Voice завжди verb past participle, а тільки змінюється в нас час, коли ми з вами змінюємо допоміжне дієслово to be на been і також ставимо з вами had в даному випадку спочатку. Наприклад, така ж точно формула в нас, наприклад, в present perfect, коли застосовуємо passive voice, тільки в нас замість had, have або has, в залежності там вже від subject. Сподіваюсь, ви це пам'ятаєте. А ось в past perfect навіть простіше. Одна тільки форма had, subject, had been plus verb past participle. Також, друзі, можемо вказати, ким виконана дія by plus agent, але це в нас optional. Також не забувайте, будь ласка, що в passive voice subject в нас це receiver of an action, тобто отримувач дії, над ним виконують або над об'єктом виконують якусь дію певну. Добре, друзі, сподіваюсь, вам все зрозуміло. Давайте одразу перейдемо до практики і побудови речень Past Perfect in Passive Voice у пасивному стані в часі Past Perfect. І так, ось таке перше речення. Квитки на концерт розкупили до того, як ми могли купити їх. Тобто, друзі, дивіться, якась дія відбулася першою у минулому часі. А це саме те, що квитки розкупили. Тобто вже розкупили усі квитки до того, як ми могли купити їх. Друга дія – це купити їх, намагалися. Але вже не змогли, бо вони були вже розкуплені. Тобто перша дія виконалась перш ніж друга. Тобто якраз ось тут квитки на концерт розкупили. Ми використаємо з вами Past Perfect. І також не Active Voice, а Passive. Над квитками виконали якусь дію, їх розкупили. Дивіться, друзі. The concert tickets або the tickets for the concert, both are completely acceptable, had been past participle sold, had been sold out before we could buy them. Also, do not forget can in past simple is could. The tickets for the concert had been sold out before we could buy them. We use passive voice there because
there is no need to show the agent. So instead of saying, for instance, some other people had already bought the concert tickets or the tickets for the concert before we could buy them. No, we don't need an agent there. We don't want to write that this agent, some people or other audience. No, we just eliminate it from the sentence by constructing it in passive voice. The tickets for the concert or the concert tickets had been sold out before we could buy them. Super, друзі. Let's move on. Verb return. Return – повернути. Return something – повернути щось. The past form of the verb return is returned. Return is a regular verb. Let's construct second sentence using the verb return. Автівка була оглянута ретельно перед тим, як вона була повернена власнику. Before it was returned to the owner. To the owner. Return something to somebody. Тобто, сподіваюсь, ви зрозуміли, що перша дія – це якраз те, що автівку оглянули. Тобто, над автівкою виконали якусь дію. Ми наразі будуємо з вами речення у пасивному стані, тому, бачите, над автівкою виконали якусь дію. Passive voice. The car had been examined before it was returned. The car, subject or noun, receiver of the action. The car had been examined. How? Thoroughly. Досконало, ретельно. Before it was returned to the owner. The car had been examined thoroughly before it was returned to the owner. Also, we use their passive voice in order to eliminate agent in this sentence. So instead of saying like some mechanic or the mechanic Michael, named Michael, who is an extremely qualified mechanic, for instance, or has been working in this field of repairing and maintaining cars for more than 20 years, had examined thoroughly our car before it was returned, or he returned it to me or to the other owner. No, if we do not want to mention the agent, an agent by whom the something was or had been done, we just use passive voice. The car had been examined thoroughly before it was returned to the owner. By using passive voice in this case, in actually two parts of the sentence, the car had been examined and the car was returned to passive voice structures. By using passive voice, we eliminate an agent or the agent in this sentence. Department, відділ. For instance, in huge corporations, we have, for instance, financial department, HR department, strategic growth department, IT department, and
executive department or the board of executives would be more commonly used, etc. Department. Department of Education. Відділ. Department of Education. Відділ освіти. Наприклад. Ось давайте це слово department використаємо для перекладу ось такого третього речення. Проблему з сайтом було вирішено IT-відділом к 9 години ранку. Тобто якась дія, щось було виконано або зроблено до того, як відбулася друга дія. І ось тут друга дія – це до того, як настав якийсь час нас, або дата. Ну, тут у нас навіть конкретний час к 9 години ранку. Тобто, the issue had been solved by the IT department. The issue with the website had been solved by the IT department by 9 o'clock in the morning. We have a pure sentence in past perfect here. Please do not forget also the structure formula of using passive voice in past perfect. Subject plus had plus been plus verb plus participle, and mentioning an agent is optional. The issue with the website had been solved by the IT department by 9 o'clock in the morning. To check in. It's a phrasal verb that in Ukrainian means оселитися. To check in. Check in. Check in. And phrasal verbs, meaning where we have verb and also preposition that we do not translate directly. It has its own meaning that cannot be translated directly into Ukrainian or other language. We read proposition and a verb together, not separately, like check, pause in, check in the hotel, but check in, not separately, but together, check in. Alright, guys? Fourth sentence. Номер був прибраний персоналом готелю перед тим, як ми оселилися. Тобто якась дія відбулася. Першою в минулому це, що номер був прибраний, над ним виконали якусь дію. Перед тим, як відбулася друга дія, ми оселилися. We checked in, або ми оселилися в нього. We checked in it. Або просто we checked in. Цього буде достатньо. Да, check in, а минула форма. Passive, вибачаюсь, не passive, а past simple form or past participle is checked. So we add ed in the end of the main verb check. The room had been cleaned by someone. So here, even though we decided to use passive voice, we still mention the agent, hotel staff. The room had been cleaned by the hotel staff before we checked in. Fifth sentence. Пропозиція збудувати склад в Познані була схвалена CEO, генеральним директором, до того, як вона була оголошена всім співробітникам. І мені доручили наглядати за будівництвом. I was assigned.
past simple. Or we can say I has been assigned using present perfect to show the ongoing process of me or the speaker being responsible for something if the action is still ongoing. Пропозиція була спочатку схвалена, потім вже оголошена всім співробітникам. Тобто над пропозицією дослівно зробили якусь дію, її схвалили. І в нас noun – це ось такий великий. The proposal to construct a warehouse in Poznan had been, we can also add, for instance, discussed thoroughly and had been approved by the CEO, Mr. Derek or Mr. Smith, before it was announced. Before it was announced to all the employees. First action that happened is in past perfect. If we really want to emphasize that we have two actions and one of them happened first. And then the second action is that the proposal to construct a warehouse in Poznan was announced to all the employees, and I was assigned to oversee the construction process. Alright, guys? Ми закінчуємо з вами будувати та розглядати речення з пасивним станом у часі past perfect. І тепер давайте з вами перейдемо до question tag вже. І так, спочатку в нас з вами question tag. Випадок, коли в нас affirmative statement and negative question tag. Не забуваємо про принцип батарейки. Дивіться, друзі. Також в нас де statement, ось до цього чи не так, ми з вами пишемо за структурою стверджувального речення. За стверджувальною структурою affirmative statement. Subject plus had plus verb plus participle і question tag hadn't. Тобто, так би мовити, робимо з вами структуру питання had, вже робимо інверсію subject і had. І принцип батарейки, якщо тут був плюс, question tag у нас negative мінус. А мінус це в нас ознаменує частичку not. Had і not з'єднуємо в одне слово, скорочене hadn't. Давайте, наприклад, з вами збудуємо одразу для практики ось таке речення. І так, вона відвідала 5 країн до кінця минулого року. Чи не так? Тобто, дивіться, якась дія відбулася раніше, як настав якийсь час. Тобто, вона відвідала 5 країн до того, як щось настало, і настав якийсь час. Минулий рік, до кінця минулого року. Або до початку теперішнього року. She had done something. She had visited. Ну, звичайно, поки що в нас стверджувальна структура. She had visited 5 countries by the end of last year. Had not she or hadn't she. Alright. Now we have negative statement and affirmative question tag. Subject plus hadn't plus verb past participle, comma, had plus subject and question mark. Alright, let's translate an example sentence.
considering this structure, but firstly let's learn a new word, restoration, or also we can derive a verb from this noun. Restoration, реставрація. Restoration and renovation are two different words that usually people misunderstand in Ukrainian language. Alright, example sentence. Майк не відвідував місцеву художню галерею від її реставрації. Дивіться, тут спочатку в нас вже йде negative statement. Mike hadn't done something. Had he? Mike hadn't visited the local art gallery since its restoration, or since it was restored. Had she? Had he? I apologize. Had he? Alright. Now guys, let's construct a number of sentences using and practicing a question tag in past perfect tense. Once again, here are two formulas that we would need. Negative statement and affirmative question tag, and affirmative statement and negative question tag. Now let's dive into the practice itself. First sentence. Ти зробив своє домашнє завдання перед тим, як грати у відеоігри. Before doing something, before playing video games. Або before you played video games, past simple, або before you were playing video games. Ось тут у нас, бачите, так би мовити, продовжений процес. Тому можна і past continuous використати. Ну, а краще сказати ось в цьому випадку саме before doing something, before playing video games, щоб не повторювати ще раз subject. І так, друзі, дивіться. You had done something before doing something, hadn't you? Або before you did something, або before you were doing something, hadn't you? You had done your homework before playing video games. Or we can use the word some video games, hadn't you? You had done your homework before playing video games, hadn't you? And guys, please, it would be extremely advantageous for your English proficiency if you would consider to write your own imaginary answers to these question tags. Let's move on. Sample something. Verb to sample. Скуштувати. Торт було з'їдено ще до того, як Енді скуштував його. Тобто, його вже з'їли торт до того, як Енді навіть скуштував його. Навіть він шматка маленького не з'їв перед тим, як вже нічого йому не залишилося, як вже повністю весь торт з'їли. Над ним виконали ось тут дію, друзі. Дивіться. Тут навіть в нас не тільки question tag, тут у нас past perfect, passive voice in past perfect і question tag. Ось така в нас тут такий з вами мікс. І так, something had been done before something happened. The cake
had been eaten. The cake had been eaten before Andy even sampled it. Hadn't it. І дивіться, друзі, в таких випадках ми не можемо з вами сказати щось типу before sampling it. Да? Ми не можемо так сказати. Чому? Тому що, бачите, тут торт було з'їдено кимось іншим, а тут же, тобто тут одна дія виконується кимось іншим, у нас навіть не вказано тут agent Kim. We just eliminated it. А друга дія явно вже кимось іншим також. Andy, тобто вже Andy виконує другу дію, він навіть не скуштував. Before Andy even sampled it. Тому before doing something вже не можемо сказати. Before doing something ми можемо тільки застосувати, коли в нас ось тут на початку речення, і потім вже ось, коли before, теж дві дії виконуються однією особою або об'єктом. Тільки в такому випадку. The cake had been eaten before Andy even sampled it. Hadn't it, or hadn't it been eaten, and Andy had a chance to sample it. Let's move on, guys. The word charming, charming. Something is charming. Third sentence. Ви вже відвідували цю чарівну кав'ярню на Ельм-стріт, чи не так? You had already done something, hadn't you? You had just visited or already visited that charming cafe on Elm Street before. Hadn't you? Or hadn't you visited it? Добре, друзі. Йдемо з вами далі. Ось таке четверте речення. Він читав книгу Murder on the Orient Express перед переглядом екранізації. Чи не так? На попередньому уроці ми з вами конструювали подібне речення тільки у стверджувальній формі, що він читав. Або там, я не пам'ятаю, чи було звичайне питання. А ось тут давайте вже question tag. І чим у нас відрізняється question tag від звичайного питання, це те, що у нас перша частина, і зазвичай це, якраз ви бачите, саме найбільша частина. Порівняйте ось це і ось це. Да? Тобто question tag у нас сам по собі дуже малий по розміру. А ось ця велика вся частина конструюється у нас у стверджувальній структурі. Affirmative structure. Тому не had, he read. Інверсію не робимо. Affirmative structure. He had read. He had read the book or the book called Murder on the Orient Express before watching the movie adaptation. Дивіться, друзі, тут у нас дві дії вже виконуються однією особою, тому можемо сказати двома способами. Before watching або before he watched the movie adaptation. Hadn't he? He had read the book before watching the movie adaptation. Hadn't he? Добре, друзі. П'яте речення і останнє речення на практику question tag in past perfect tense. Ви були в Портленді кілька разів перед тим, як ви переїхали сюди назавжди. Чи не так? Тобто, чи ось ця дія першою відбулася перед тим, як відбулася друга? Тобто, чи ви були хоч кілька разів у Портленді, там може подивитися, чи подобається вам взагалі місто саме вживу, on the ground, це так би мовити в нас фраза в англійській мові, перед тим, як ви ось вже саме зробили іншу дію, переїхали сюди назавжди. І ми питаємо, чи не так?
Чи ви не дивилися навіть, не були в цьому місці і ось вирішили одразу переїхати? Or you made a brave decision. You had been to Portland a few times before you moved here permanently, hadn't you? Alright guys, we constructed also 5 sentences using question tag in past perfect, and now let's dive into reported speech, usage of reported speech. Дивіться, друзі, ось тут у нас в reported speech не все так однозначно в тому плані, що не тільки один час нас перетворюється в past perfect, наприклад, past simple в past perfect, а аж 3. Past simple перетворюється в past perfect і present perfect перетворюється в past perfect. Ось це слід знати, друзі. І так як у нас past perfect це останній в нас відлік часу у минулому, то він перетворюється у самого себе. Past perfect так і залишаємо past perfect. Тобто, якщо в нас, дивіться, в direct speech past simple, it transitions to past perfect. Present perfect transitions to past perfect. And past perfect remains unchanged. Добре, друзі. Дивіться. Ось в нас там, коли ми з вами перші 5-6 речень будували на практику passive voice in past perfect, we constructed such sentence. The issue with the website had been solved by the IT department by 6 o'clock in the morning. And now let's construct this sentence as we heard it from someone, from the manager, from the IT department, who told it to us, who stated, and let's turn it into a sentence in reported speech. А ось тут, дивіться, друзі, ось тут в нас, бачите, це речення в past perfect. Тобто, воно в нас в past perfect таким і залишиться. Past perfect from direct speech transitions to past perfect. Тобто, якщо в нас було тут the issue with the website had been solved, то так в нас the issue with the website had been solved так і залишиться. І так, починаємо з того, що the manager from the IT department stated that the issue with the website had been solved by 6 o'clock that morning. Past perfect remains the same, remains unbothered. Past simple to past perfect and present perfect to past perfect. Alright, now guys, a sentence from present perfect to past perfect. Also, do not forget, please, and I assume we haven't even learned it, past simple and past participle forms of the verb fly, fly, flew, flown. Fly, flew, flown. From present perfect in direct speech to past perfect. And here we already have a sentence in Ukrainian in reported speech, because it starts with she mentioned. Вона пригадала, що ніколи не літала на літаку поки що. Дивіться, друзі, ось тоді вона казала I have never flown on a plane so far. I have never flown on a plane so far. Ми з вами змінюємо present perfect на past perfect. Тобто, все те ж саме залишається, тільки have
змінюємо на had, щоб утворити past perfect. She mentioned that is optional, that she had never flown on a plane so far. Or if she has already flown on the plane since she said that, then so far we turn to then, for instance. On a plane then. She had never flown on a plane then, in the time of mentioning it or bringing it up to us. She mentioned that she had never flown on a plane so far. Alright, guys? Let's move on. Past simple to past perfect. Maria says, мій чоловік та я купили двокімнатну квартиру на вулиці Бруклін тиждень тому. Ну, тут двоспальну ми з вами англійською скажемо. І reported speech, Дейв каже Maria announced. Спочатку перекладемо в нас те, що сказала Марія. І це в нас звичайний past simple. Як ви бачите, my husband and I bought a two-bedroom flat on Brooklyn Street a week ago. And from past simple we transition to past perfect. Bought to had bought. Maria announced that her husband and she had bought a two-bedroom flat on Brooklyn Street from also a week ago to the previous week, to the last week or the previous week. Go up – піднятися. Це в нас фразове дієслово go up – піднятися. Something goes up, наприклад. Наприклад, the stock price of Apple goes up. Тобто ціна акції компанії Apple піднялася в ціні. Ціна піднялася. The price, вже дія відбулася, тоді went up. Забувайте, що go, минула форма past simple went, і past participle це в нас gone up. Добре, друзі. Ось таке речення, і давайте його одразу не будуйте, будь ласка, ми з вами деякі моменти зараз обговоримо. Дивіться, він сказав мені, що купив квитки до того, як ціни піднялися. Ось дивіться, друзі, попередньо в нас усі речення були там, де тільки в нас одна дія. Наприклад, ось третє речення. My husband and I bought. Це тут в нас тільки одна дія. Ну і по правилу, past simple, past perfect. Her husband and she had bought в reported speech. Також ось тут. She mentioned that she had never flown. А вона говорила I have never flown. Тобто present perfect на past perfect. Перша дія в нас було там, це past perfect так і залишається. Одна дія, бачите, the manager from the IT department stated that the issue with the website had been solved. І він сам казав, the issue with the website had been solved by 6 o'clock. А ось тут дивіться, друзі, що робити, коли в нас, наприклад, дві дії. Дві дії, одна йде за одною, або дві дії йдуть паралельно. Ось якраз на це ми з вами зараз декілька прикладів роздивимося, бо тут не все так просто і однозначно. Ми по правилу з вами не просто міняємо і там, тобто в двох діях в одному реченні часи. Бо ось дивіться, який нас тут може бути казус. Ось дивіться, він сказав мені, що купив квитки до того, як ціни піднялися. Тобто сам він казав вже
бачите, ми робимо емфазис на тому, що купівля квитків – це була перша дія, було виконано першою дією, і потім тільки ціни піднялися. Тобто він сам, якась людина сама це казала, I had bought the tickets або the flight tickets before the prices went up. Before the prices went up. Ось дивіться, друзі, якщо ми по правилу і там зробимо крок назад, то дивіться, що ми отримуємо. По-перше, past perfect так і залишиться в нас. Буде he told me that he had bought the flight tickets. А що? Получається, і тут past simple, тоді past simple ось тут можна зробити ще крок назад, до past perfect. І тоді що в нас буде? Дві частини речення в past perfect. He told me that he had bought, past perfect, the flight tickets before the prices had gone up. А ні, друзі, ось так не можна, дивіться. Ми з вами не змінюємо час другої дії з past simple у past perfect. Тобто так і залишимо ми з вами the prices went up в reported speech, щоб зберегти хронологічний порядок подій. Тому що дивіться, друзі, якщо в нас ось тут далі точки відліку в минулому в нас немає, тобто і в прямій, і в reported в нас так і буде past perfect, had bought. А ось тут купив в прямій буде як друга дія past simple, і так само і залишиться в reported speech. Бо якщо ми все ж таки зробимо перехід часу назад, як за загальним правилом, коли в нас тільки одна дія, то тоді в нас буде, бачите, в двох діях past perfect. І тоді граматично буде вже незрозуміло, яка дія відбулася саме першою. Ось тому саме ми з вами не змінюємо час другої дії з past simple у past perfect, або там буде в нас потім в наступному часі з past continuous у past perfect continuous, а так і залишаємо у past simple або у past continuous, щоб зберегти хронологічний порядок події. Бо якщо дві послідовні дії, тобто якась перша виконалась і друга потім, і ми саме робимо наголос на тому, що якась дія відбулася першою, будуть у одному часі past perfect, то в нас граматично зникне хронологічний порядок дії події. Тому саме ми ось дивіться другу дію так past simple і залишимо. Тобто, бачите, he told me that he had bought the flight tickets before the prices went up. Тобто не had gone up. Ні, друзі, так, ось тут і залишаємо, щоб в нас був англійською це sequence of actions. Тобто хронологічний порядок подій, дій, щоб він в нас залишився. Добре, друзі. Тобто ось таке в нас правило. Давайте тепер наступне речення розглянемо. 5. Ось дивіться. Стів Джобс поділився з аудиторією, тобто shared, що він практикував промову більше 50 разів, перш ніж він виголосив її на сцені. Дивіться, друзі. Тобто, перша дія – це те, що він практикував промову. Тут в нас past perfect. Давайте ось можна просто past perfect. Так би мовити, як попрактикував. He had practiced. He had practiced the speech more than 50 times. Перш ніж, а друга дія – це те, що він її, вже тут час буде delivered it. І сам, наприклад, Стів Джобс сказав, ось так він казав, I had practiced this speech more than 50 times before I delivered it.
І, друзі, ось тут дві дії вже, тут послідовно робимо емфазис саме, тому і використовуємо у першому дії past perfect. І в reported speech, дивіться, друзі, вже не пишемо, не замінюємо past simple на past perfect, не he had delivered, а he delivered, тобто past simple так і залишаємо. Past perfect в нас не змінюємо, бо він вже і не може. Ну, це в нас самий далекий час, самий далекий відлік часу в англійській мові. Тобто це кінець. Все, і він таким і залишається по правилу, згідно правилу. А ось тут, коли в нас дві дії йдуть послідовно одна за одною, тобто друга дія, яка відбулася, в нас так і залишається в тому ж часі. Бо, друзі, дивіться, якщо ми з вами згідно правилам, завжди в нас ось тут he had practiced, так і залишається, бо далі в нас відліку часу немає. А ось якщо past simple замінити на past perfect, то бачите, в нас тоді дві частини речення будуть в past perfect. І тоді вже граматично буде в нас незрозуміло, яка подія саме відбулася першою. Тобто в нас тоді вже зникне ось цей хронологічний порядок подій. Нам цього не потрібно, тому ми з вами якраз саме ось цю другу дію, коли в нас послідовність дій, і саме не просто послідовність, як past simple, там, я прокинувся, пішов, зробив собі сніданок, пішов на роботу. Ні, а ось саме, що дві дії, і ось ми хочемо показати саме, яка з них відбулася перша. Тобто дві дії, якась з них відбулася вже першою, завершилася, тільки потім почалася друга. Це в нас якраз ось цей кейс і попередні речення також. Тобто перша якраз дія в reported speech, past perfect у нас так і залишається, бо ми не можемо зробити відлік назад ще. Це у нас самий найбільш далекий час. А past simple так і залишаємо, щоб не зруйнувати хронологічний порядок подій. Steve Jobs shared with the audience that he had practiced this speech more than 50 times before he delivered it on stage. Добре, друзі. Давайте ось таке шосте речення. І так, друзі. Мія та Брайан сказали мені, що пес, якого вони назвали Бо, і дивіться, коли в нас вже є назва домашнього улюбленця, то можемо вже казати, як з людиною, тобто він або вона. Тому вже можна не it, а he or she казати. Бо чоловіче ім'я, тому he. Нічого він не їв 2 дні. Тобто спочатку він не їв, перша дія, до того моменту, як вони, Мія та Брайан, не взяли його з вулиці і не погодували його. Ось дивіться, друзі. Ось тут також ми з вами, дивіться, ось у нас перша дія, що нічого не їв 2 дні. Тобто ось тут самі Мія та Брайан казали, що the dog whom we named Bo hadn't eaten anything in 2 days until we took him up from the street and fed him. Годувати – це feed, і минула форма fed. І ось тут так само, друзі. Дивіться, в нас ми з вами залишаємо хронологічний порядок подій. Тобто, дивіться, друзі, отримуємо з вами ось таке речення. Mia and Brian told me that the dog whom they named Bo. І ось тут дивіться, друзі, ви можете сказати, що тут треба ставити саме past perfect. Had
named, бо це ж в нас по факту сама перша дія. Спочатку вони, може, його там назвали, потім не годували. Ось, друзі, дивіться. По-перше, навіть якщо б вони спочатку його б назвали, а потім прогодували, що було б дуже дивно якось. Але також можна аргументувати використання саме named, past simple і того, що ми не робимо саме заміну часу з past simple на past perfect. Це те, що ця дія, так би мовити, або цей стан все ще є актуальний. Тобто, якщо вони назвали його бо, то вони б, певно, його б не перейменовували. Тобто його так, собаку, пса так бо і звуть, кличуть. Тому ось тут, коли в нас стан або дія якась все ще є актуальною під час її перекладу в reported speech, то тоді час можна не змінювати. Mia and Brian told me that the dog whom. Бачите, ось тут використаємо ось таку доволі рідко використовується, але ось тут саме слід її використати. Whom. Whom they named Bo. Спочатку не їла. Як в нас було б і в direct speech, так і в reported speech. Ми не можемо зробити далі відлік часу, тому так і залишаємо. Hadn't eaten anything in 2 days until. І ось тут, щоб, друзі, не зруйнувати саме sequence of actions, хронологічний порядок дій, ми з вами past simple з direct speech не змінюємо на past perfect, тобто не they had taken him up from the street and fed him, а they took, тобто так past simple і залишаємо, як вони саме це казали, we took him up from the street and fed him. Так ось і в reported speech залишаємо, бо бачите, друзі, в нас тут вже не одна дія, як в перших 3 реченнях у нас було, а ось тут у нас декілька, 2, бо навіть ось тут, бачите, більше навіть подій, і щоб залишити саме ось цю хронологічну послідовність, бо бачите, в нас тут один час, саме past perfect, і другий в past simple, тобто ось це саме було першою, і тільки потім, що вони, спочатку собака не їла, і тільки потім вони її з вулиці взяли, її погодували. Ось тут, вибачаюсь, поки вони не взяли його з вулиці, все правильно, да, українською ми просто ось тут ось так скажемо. Добре, друзі, сподіваюсь, ви це зрозуміли. Тобто, щоб залишити саме ось це хронологічний порядок подій, ми з вами речення, яке в нас було в past perfect, так і залишається, бо ми не можемо зробити ще відлік часу назад. А past simple, друга дія, що відбулася подія, ми так і залишаємо. Ми в past perfect теж не перероблюємо цю другу дію, щоб залишити послідовність подій. Це згідно правилу, друзі. Ось тут named Bo, назвали Bo, так і залишаємо також past simple, бо ця дія, стан цієї дії все ще актуальний. Тобто, певно, якщо вони назвали собаку Bo, то його так і звуть. Все ще. Добре, друзі, це було 6 речення. Тепер давайте розглянемо ось таке 7 речення. І так. Вони сказали, що вони закінчили похід перед тим, як стемніло. Ось дивіться, друзі. Тут бачите саме 2 події, і якраз саме якась перша подія відбулася першою, перед тим, як тільки відбулася друга. Тобто, ось хто це казав, вони казали, ось я від їх обличчя, так би мовити, кажу. We had finished the hike before it got dark. І, друзі, бачите, тобто одна дія в past perfect,
ну, так би мовити, ось ще в direct speech, а друга в past simple. І ось дивіться, тут також, бачите, дві дії, і ми другу дію в reported speech з past simple у past perfect. Не робимо ось цей перехід transition, бо якщо в нас, бачите, вже тоді буде дві частини речення в past perfect, а тоді ми з вами втратимо хронологічний порядок подій. Щоб його зберегти, ми з вами не змінюємо час другої дії з past simple у past perfect. Тобто, ми з вами кажемо they said that they had finished the hike before it got dark, не before it had got dark. Або американський варіант gotten, had gotten dark. Ні, залишаємо тут past simple. Це в нас, друзі, коли ось так йде дві дії, щоб не втратити з вами хронологічний порядок дій. Добре, друзі. Тепер давайте ще ось такі з вами два речення розглянемо. Наприклад, ось це в нас direct speech, тому що, бачите, лапки стоять. How would you spend the money if you won the lottery? How would you spend the money if you won the lottery? Тобто, як би ти потратив гроші, якщо б ти виграв у лотереї? Дейв спитав мене. І дивіться, друзі, як нам це з вами збудувати вже у reported speech. Ось дивіться, ви можете подумати, що нам тут щось потрібно буде змінювати, а ось ні, дивіться. В такому, ось випадок, який ми з вами тільки що розглянули, що дві дії, коли йде, друга дія, ну, якщо дві дії послідовно, і саме емфасис на тому, наголос на тому, що перша дія, якась дія відбулася першою, і ми в past perfect кажемо, а друга у past simple. Це в нас, якщо в direct speech, то так і в reported speech так і залишаємо. А ось тут дивіться, тут у нас з вами це типу second conditional, другий тип умовних речень. І ось як нам тут з direct speech перетворити в reported speech. Ось тут теж у нас є правило з вами, що, ну і скоріш за все, 99%, що ми його збудуємо ось так. Тобто так і залишимо. Dave asked me how I would spend the money if I won the lottery. Друзі, чому так? Давайте зараз її обсудимо з вами. Дивіться. Ми так кажемо, якщо стан все ще залишається актуальним, ну і змін у часі тому саме не відбувається ніяк. Тобто, чому ми з вами ось не змінюємо нічого, коли робимо перехід тут з direct speech в reported speech? Бо I still didn't win the lottery and consequently I don't have money to spend. Тобто, ось тут питаємо, як би ти потратив би гроші, якщо б виграв в лотереї. Якщо ми все ще не виграли в лотереї, у нас все ще немає ось цих грошей, то ми з вами ось так змін ніяких не робимо. А ось, друзі, дивіться, якщо стан, наприклад, змінився би, і наразі, наприклад, я вже якимось чином виграв у лотереї, що дуже маловирогідно. І чому це маловирогідно і майже не використовується? Бо ми, бачите, тут з вами сказали, це в другому типі умовних речень. Тобто second conditional, almost unlikely or imaginary even situation. Тобто ситуації, де, можна сказати, ми мріємо про щось, що, скоріш за все, 99% не відбудеться. Але якщо все ж таки це дійсно відбулося, що маловирогідно дуже, і стан змінився, тобто вже в нас ось ці гроші є, ми виграли в лотереї, то тоді ми з вами будуємо
речення вже в reported speech за ось такою формулою. Past simple becomes past perfect and would becomes would plus have plus past participle. Тобто, якщо в нас стан змінився цієї ситуації, і, наприклад, я ось вже виграв в лотереї, то тоді ми з вами в reported speech вже скажемо ось так. Чому саме так, ми з вами розглянемо під час вивчення третього типу умовних речень, third conditional. Dave asked me how I would have spent the money if I had won the lottery. Ось тут, бачите, можна сказати past perfect. Там, де if, там, де умова і там, де результат, в нас would плюс have і past participle of a verb. Spend, past participle spent. Але, друзі, 99% те, що стан такої, стан в second conditional речення в нас не зміниться. Бо це в нас, так би мовити, якісь там ситуації, про що ми мріємо. Тому, скоріш за все, 99%, що стан так і не змінився, що я все ще не виграв в лотереї. Тому так і залишимо тоді. Dave asked me how I would spend the money if I won the lottery. If I won the lottery. І ось дивіться, друзі. Давайте ще одне таке 9-те речення. Розглянемо схоже на попереднє 8-ме. Дивіться. If I had more money, I would buy a new car. Софія сказала. І дивіться, друзі. Так як в нас, скоріш за все, ми, бачите, будуємо це в second conditional, тобто an imaginary or almost unlikely situation, тому, певно, 99%, що так в нас стан і не змінився. Тобто в нас немає більше грошей, достатньо там, може, грошей, щоб купити нову автівку. Тому так і залишаємо. Бачите, Sophia told me that if she had more money, she would buy a new car. She would buy a new car. І залишаємо час, бо стан ще актуальний. У Софії досі немає грошей, а отже, вона не може купити нову автівку. Але ось дивіться, друзі. Кажемо з вами зі зміною часу, тільки коли дійсно стан змінився. Наприклад, в неї вже є багато грошей. Але це, дуже-дуже маловирогідно, ще раз повторюю. Але якщо все ж таки це відбулося, стан змінився, речення у другому conditionally, то тоді використовуємо оцю структуру зміни. Тобто тоді ми з вами скажемо ось так. Sophia said that if she had, бачите, past perfect використовуємо з вами, і від past perfect в нас з ним йде це had, і had як past participle of the verb have. Тому це нормально, якщо в нас йде if she had more money, she would have bought a new car. It means that the speaker remembers Sophia's words and wishes from the past. Maybe Sophia doesn't have any money issues now. Only then we can say that Sophia said that if she had more money, she would have bought a new car. But if no changes have occurred from the point when Sophia said it herself, then we just say Sophia told me, and nothing changes in grammar structure of the sentence. Sophia told me that if she had more money, she would buy a new car. Добре, друзі. Це в нас навіть поговорили з вами на цьому занятті про речення другого типу умовних речень second conditional
як вони змінюються в direct speech і в reported speech. І ось такі, друзі, в нас тут деталі. Тобто, якщо все ще актуально, що в неї нічого не змінилося, що в неї все ж таки все ще, наприклад, немає грошей, або багато грошей, або вона не виграла ще в лотереї, то тоді ось так і залишаємо. Якщо якимось чином це змінилося, то тоді ось структура past simple перетворюється на past perfect, там, де в нас умова, тобто там, де if пишемо. А в результаті, там, де в нас результат, main clause, тобто ось це в нас past simple на past perfect, це в нас if clause, а там, де результат або main clause, там в нас would перетворюється на would have і дієслово з past participle, третьої форми. Добре, друзі. Ось такі нюанси в нас. Тобто не все так в нас однозначно. І також, дивіться, друзі, не забувайте ось ці, що в нас коли дві дії. Ми ось це, що на цьому так довго я вам наголошував, щоб ви це запам'ятали дійсно, що якщо в нас дві дії, і робимо саме емфазис на тому, що якась дія відбулася першою, в direct speech це, тобто в нас direct speech вже перша дія, яка відбулася, буде в past perfect, друга в past simple, то в reported speech другу дію, що відбулася, ми час її не змінюємо. Тобто, щоб в нас не було в одному реченні два past perfect, бо тоді в нас зникне хронологія подій, а це нам дуже важливо. Тому саме другу дію залишаємо у past simple. А якщо в нас тільки одна дія, як, наприклад, ось третє, друге, перше речення, то тоді, звісно, цю дію ось за цим правилом і робимо зміну. Present perfect на past perfect, past perfect, так і залишається, past simple на past perfect. Добре, друзі. Ось ми все на нашому занятті і розібрали. І тепер давайте з вами зробимо практику аудіювання. Будь ласка, налаштуйтеся, і зараз ми з вами почнемо. Passive voice. First sentence. The tickets for the concert had been sold out before we could buy them. Return something. Past form of the verb return is returned. Return is a regular verb. The car had been examined thoroughly before it was returned to the owner. Department. The issue with the website had been solved by the IT department by 9 o'clock in the morning. To check in. Phrasal verb to check in. Fourth sentence. The room had been cleaned by the hotel staff before we checked in. Fifth sentence. The proposal to construct a warehouse in Poznan had been approved by the CEO before it was announced to all the employees, and I was assigned to oversee the construction process. Now, let's move to sentences with question tags. You had done your homework before playing video games, hadn't you? Or before you played video games. We can use both because we have one subject, you, that does two actions in a sentence. Sample something. The cake had been eaten before Andy even sampled it, hadn't it? Charming. You had visited that charming cafe on Elm Street before, hadn't you? Fourth, he had read the book Murder on the Orient Express before watching the movie adaptation, hadn't he?
You had been to Portland a few times before you moved here permanently, hadn't you? Now to reported speech, the most interesting and nerdy part. The manager from the IT department stated that the issue with the website had been solved by 6 o'clock that morning. Fly, flew, flown. Present perfect transitions to past perfect. She mentioned that she had never flown on a plane so far. And she herself said it as, oh, I have never flown on a plane so far. Third, past simple transitions to past perfect. If we have one action. My husband and I bought a 2-bedroom flat on Brooklyn Street a week ago. Maria announced that her husband and she had bought a 2-bedroom flat on Brooklyn Street the previous week. Go up. Phrasal verb go up. Fourth. Now we have sentences with 2 actions. Please pay attention to them. He told me that he had bought the flight tickets before the prices went up. Fifth, Steve Jobs shared with the audience that he had practiced this speech more than 50 times before he delivered it on stage. Sixth sentence. Mia and Brian told me that the dog, whom they named Bo, hadn't eaten anything in 2 days until they took him up from the street and fed him. Seventh. They said that they had finished the hike before it got dark. How would you spend the money if you won the lottery? Dave asked me. If the condition of not still winning the lottery is still ongoing, then we don't have to do anything. Dave asked me how I would spend the money if I won the lottery, but if somehow changes occurred, then we use this structure, and it sounds like Dave asked me how I would have spent the money if I had won the lottery. And in the ninth sentence, the same, we apply the same principle. Добре, друзі. Також нові слова, вивчені за сьогоднішнє заняття. Return something – повернути щось. Past form of the verb return is returned. Department – відділ. To check in – оселитися. Sample something – скуштувати. Charming – чарівно щось є чарівним. Something is charming. Go up – фразове дієслово піднятися. Something goes up. Fly, flew, flown. Друзі, всім вдячен. Розумію, дуже таке величеньке заняття в нас, але нічого, сподіваюся, зато ви дізналися багато нових знань та, сподіваюся, дійсно все зрозуміли. І також, що ви їх не забудете вже завтра, а закріпите їх. Будь ласка, ще раз подивіться матеріал цього заняття, речення, які ми з вами збудували. І буде дуже круто, якщо ви збудуєте якісь свої речення, діалоги, застосовуючи граматику, вивчену на цьому занятті та на попередніх всіх заняттях. Це у нас було 150, друзі, з вами заняття. Ми продовжуємо з вами йти далі, вивчати англійську і зустрінемося на наступному 151 уроці. Наразі всього вам найкращого, друзі. До побачення, до зустрічей!